Вітаю вас. Це тема дня. Я Тетяна Мілякіна. Вийшов з друку 7-й том науково-документальної серії книг «Реабілітовані історією. Миколаївська область». І 81 рік тому, у липні 1937 року, вийшло кілька постанов радянського уряду, що, власне, і стали офіційним початком масових репресивних операцій. Телефон студії 47-74-72. Сьогодні говоримо тема дня «Реабілітовані історією. Миколаївська область». І в студії гості. Сергій Макарчук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Анатолій Погорєлов, науковий редактор обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, доцент університету імені Василя Сухомлинського. Вітаю вас, панове. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення. І, власне, на початку нашої програми, нашої розмови, я хочу запропонувати і нашим глядачам, і нам почути невеличку цитату з документу від 2 липня 37-го року. Власне, це рішення, таємне рішення постанови Політбюро ЦК ВКПБ про антирадянські елементи. Прошу. Із телеграми Політбюро ЦК ВКПБ від 2 липня 1937 року. ЦК ВКПБ пропонує всім секретарям обласних і крайових організацій, представникам НКВС взяти на облік усіх куркулів, що повернулися на батьківщину, і кримінальників для того, щоб найбільш ворожі з них були негайно арештовані і розстріляні в порядку адміністративного проведення їхніх справ через трійки. А інші, менш активні елементи, були переписані і вислані в райони за вказівкою НКВС. ЦК ВКПБ пропонує у 5-денний строк представити в ЦК склад трійок, а також кількість тих, що підлягають розстрілу, так само, як і кількість тих, що підлягають засланню. Сталін. Отже, реабілітовані історії Миколаївська область. Говоримо про 7-й новий том, який щойно вийшов з друку. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, в новій книзі на чому був зроблений акцент дослідників, науковців, істориків? Ну, оскільки минулий рік, в кінці якого вийшла друком ця 7-ма книга, і нинішній рік, це якби роки пов'язані з таким сумним юбілеєм, якщо це можна так сказати, проведенням так званого великого терору, то ця тема і стала центральною. Ми, тобто колектив науковців, співробітників обласного центру, поступово переходили від фактологічного підходу, тобто коли збирали матеріал про проведення окремих репресій, окремих справ, до узагальнення і аналізу того, що відбувалось. Тому основним таким матеріалом стала архівна слідча справа по засудженню начальника управління НКВС Петра Карамишева і трьох співробітників Миколаївського управління НКВС. Власне, ті, хто здійснював, да, масові репресії на території Ця Миколаївщини. 13-томна справа, яка була віднайдена в Галузевому державному архіві СБУ в місті Києві, вона містить якраз такий детальний, скрупульозний аналіз того, як проводились репресії, як відбувалося так зване слідство, от, які були порушення і такі страшні картини. В цій книзі, в цьому томі є протоколи допитів, да, мовою документів. Тут опубліковані, власне, ці документи. Ми плануємо і в 8-й книзі для читача подати документи і статті про те, як працювала трійка. Тому про 8-му книгу ми поговоримо пізніше трошки. Це от, питання, тут, да? По-перше, велика стаття про практично закінчення великого терору, автором якої є Марк Юнге, це доктор історичних наук, професор Бохумського Ружського університету міста Бохум, Німеччина, з яким ми співпрацюємо. Це і стаття
київських науковців, київського науковця Олега Бажана і харківського відомого дослідника репресій Вадима Золотарьова, присвячена, власне, начальнику управління НКВС, виконавцю оцієї репресивної політики Петру Васильовичу Карамишеву. Тобто це такий узагальний портрет, хто були ці, як тепер називають їх, карателі. Угу. Власне, якщо говорити про специфіку регіону, Миколаївська область мала якісь особливості діяльності оцих двійок, трійок? Специфіка, шукати тут якусь специфіку, так, це наявність там суднобудівних заводів і так далі. Ну, ми повинні розуміти, що акцент був спочатку зроблений в великому терорі, цій масовій операції на сільському регіоні, а потім перенесений в міста. От. І, тобто, особливості які? Спочатку, коли вийшла постанова Політбюро ЦК ВКПБ, вона дійшла до Києва 3 липня. От, і вже з 4 липня починається початок, тобто створення, відпрацювання створення Миколаївської трійки. От, до неї входили перший секретар Миколаївського обкому партії, начальник управління НКВС і обласний прокурор. Перші люди. Перші люди, власне, які здійснювали безпосередньо репресивні акції. І 37-му році там ще була якась хоча б зовнішня видимість, ну, такої законності в лапках, да, тобто по обліках, по справах, формулярах проводились репресії, а потім вже бралися цифри з потолка, просто щоб виконати так звані ліміти. Заарештовувались всі, хто потрапляв під... Власне, вам, історикам, науковцям, надається, ну, я вважаю, унікальна можливість бачити, перегортати сторінки цих унікальних розсекречених справ. Пане Анатолію, наскільки взагалі от для вас, як для дослідників, змінилися з 2015 року, з моменту прийняття закону про декомунізацію, вивчення цих архівних документів, засекречених, закритих архівів раніше? Хотілося б сказати, що я працюю з 2005 року, і за цей час можу, звичайно, порівняти можливості, які були для істориків, для роботи, саме для опрацювання архівних матеріалів, саме спецархівів, тобто архіви СБУ, архіви МВС. Звичайно, зараз нас Україна отримала такі унікальні можливості для опрацювання цих документів. Я спілкувався з багатьма дослідниками, і є ряд передач, які обговорювали цю проблему, і до нас приїздять наші архіви, дослідники з багатьох країн, оскільки в нас сьогодні доступ до документів відкрито. Це є великим плюсом, тому що значна кількість біографій людей просто випали з нашої вітчизняної історії. Сьогодні, коли ми дивимося вже, мабуть, тисячі, можливо, навіть десятки тисяч різних архівних матеріалів, просто інколи шоковані, за які в лапках провини людей знищували, особливо це 30-ті роки, коли людей просто стріляли. У нас є в Миколаїві дуже багато матеріалів, зокрема по інтелігенції, яку розстрілювали просто за те, що вони були там учасниками просвіти, тобто займалися такою звичайною просвітницькою діяльністю, яка притаманна освітянам. Це все, ну, вивчення історії свого народу, вивчення коренів, звичайно, радянська влада не заохочувала ті, хто глибоко копав, і, звичайно, їх просто знищували. Під цю категорію потрапляли, ну, різні верстви населення, і згадано сьогодні документ, який розпочав, розкрутив цей маховик в 37-му році, це, звичайно, потрапили одні з перших, такі вороги народу в лапках, це селяни. Оскільки населення України в цей час приблизно 75-80% – це сільське населення. Тому уявіть собі розмах репресій, коли практично селянина, адекватно мислячу людину, яка розуміла, в яких умовах люди проживали, яка система насаджувалася, яка знищувала, переслідувала все розумне, світле, працьовитих людей, цих людей просто знищували, якщо їхня думка, відповідно, не вписувалася в канони тієї системи, яку будували в той час. І хочу сказати, що ця книга унікальна також тим, що
потрібно розуміти специфіку архівів МВС і СБУ. Там немає розлогих анотованих описів, які є в державних архівах. Коли будь-яка людина, яка не займається цією темою, може взяти опис, знайти прізвище і відповідно замовити справу. Для того, щоб працювати в цих архівах, потрібно знати, кого ви шукаєте, тобто прізвище або номер справи. Це в спецархівах, так? В спецархівах СБУ, МВС. І саме атрибілітовані історії дають цей ключ до пошуку матеріалів, тому що в кожній книжці публікуються короткі анотації біографічні цих людей. І якщо людина досліджує історію репресій, там, духовенства, проти робітників. Угу. Все це можна знайти саме по цих... Наприкінці, да, це п'ятий розділ, де міститься прізвище. Це ключ до пошуку цих матеріалів. Тому що в своїй практиці неодноразово до мене зверталися люди, коли вони не знали, звідки почати пошук документів про своїх рідних. Ага. До речі, ми можемо сказати людям, які хочуть відновити ім'я, встановити справедливість, історичну справедливість своїх близьких, родичів, як починати шукати? Ви вже трошки торкнулися цієї теми. Звичайно, потрібно знати трошки біографію цих людей, тобто де вони родилися, де проживали і на момент арешту, де вони мешкали. Тобто де відбувся суд. Якщо ці є вихідні дані, прізвища, ім'я по батькові, якісь вихідні дані, коли там за що заарештований, можна починати пошук. Зокрема, ось наші вчителі Миколаївських шкіл зверталися, ми таку справу знайшли аж у Львівській області, хоча людина, родичі її проживають в Миколаївській. Але починали з наших архівів миколаївських, починали досліджувати наш банк даних, атрибілітовані історії, електронний, який, до речі, можна подивитися в інтернеті, він не досконалий, але там чимало даних. І за допомогою цих все-таки було віднайдено біографії, по суті, людини. Реабілітація, так, ще не всі справи, не всі люди реабілітовані. Зокрема, у нас в Миколаїві наш дослідник Юрій Зайцев, наскільки я знаю, він подавав до прокуратури відповідні матеріали по реабілітації саме деяких громадян, мешканців Миколаївщини. Наші українські архіви відкриті. Якщо люди, мешканці Миколаївщини, корінні земляки наші, але так сталося, були репресовані там Російській Федерації, в інших республіках, як їх встановити, долю їх піднайти? Потрібно, звичайно, звертатися, тому що людина могла бути заарештована тут, заслана на крайню північ. Якщо їй пощастило вижити в цих таборах, тому що це окрема тема для розмови, але якщо людині пощастило вижити, ці облікові справи, карточки, вони залишалися в тому регіоні або на території Російської Федерації. Ну, оскільки я знаю з відкритих джерел, тому що історики цю інформацію знають, що робота з архівами в Російській Федерації, м'яко кажучи, значно ускладнена. Там навіть російські дослідники пишуть, що практично неможливо отримати цю інформацію з архівів ФСБ. І ось недавно була також в засобах масової інформації поширена, що в деяких архівах знищуються облікові картки. Це, по суті, єдине свідчення про те, що така людина взагалі існувала і в нашій історії спільні. Тому робота, пошук цих документів є непростим. Враховуючи особливо специфіку сьогоднішнього дня, військовий конфлікт між Росією і Україною, тому коли дослідник з України поїхати туди, це взагалі фізично небезпечно, це тільки переписування, листування і... А якщо знищені ці облікові карти, то немає історії, немає листа? Є ще очевидці, є ще родичі, які, можливо, щось пам'ятають. До речі, хочу сказати, що сьогодні саме для того, щоб ці матеріали не просто знищувалися, а про них зберегти якусь інформацію, створений такий громадський проєкт, як в Росії, так і в Україні, це відкритий список. Коли кожна людина, в якої є інформація про репресованих своїх родичів, може зайти на сайт, створити аккаунт, дати якісь свідчення, фотоматеріали. Все це робиться для того, щоб ці матеріали не знищувалися в спецархівах Російської Федерації. Пане Сергію, давайте ще торкнемося питання, власне, механізму здійснення цих операцій. Ви сказали про дві які трійки, роль прокуратури цьому. Ну, якщо говорити про позасудові органи, то вони існували від самого початку встановлення, формування тоталітарного режиму. Там були і двійки, і трійки, і п'ятірки, тобто такої позасудової розправи. Якщо говорити про так званий великий терор або пов'язано з іменем
наркома внутрішніх справ Миколи Єжова. На території України проводили дві такі зловісні фігури. Це з червня 37-го року розпочинав Ліплєвський, а потім його чорну справу продовжив нарком внутрішніх справ УРСР Олександр Успенський. Власне, вони потім стали жертвами. І вони стали жертвами, тобто сам режим пожирав тих, хто проводив, був виконавцем. Так от, трійки, які були створені для проведення репресій в 37-му році, про це вже було сказано, перші особи, да, туди входили. Тут мова йшла про 38-й рік в цій книзі. Були створені відповідно до оперативного наказу 00606 і циркуляра 189, так звані особлива трійка. Склад той же. Очолював цю трійку начальник УНКВС Петро Карамишев, туди входили перший секретар обкому партії Старигін і прокурор області Ланчуковський. Причому першу скрипку відіграв безперечно Карамишев. Ті тільки підписували. Причому от із справи допити секретаря цієї трійки Шейнберга, коменданта УНКВС Крюковського, ну, комендант – це той, хто своїми руками розстрілював, і начальника тюрми Штерна, а також секретарки провідної УНКВС Февральської, розкривають ту вакханалію, яка творилася під час цього. Тобто процедура була якою? Видавалися повістки на арешт відповідно до обліків. Повістка вручалася тому, хто повинен був заарештувати. Облік ліміт, його... да, ви маєте на увазі? Ну, до України ліміт, було доведено перший ліміт, тобто план. Скільки вдуматися, по-перше, на арешт і розстріл, да, людей. Так звана перша категорія і друга категорія. Перша категорія – це розстріл. Потрібно було знайти 8 тисяч по першій категорії і 20 800 чоловік, отак, круглі цифри, по другій категорії, тобто 10 років позбавлення волі. Звідки ми вибралися ці цифри? 20 тисяч знайти людей? Ну, важко сказати, в якій хворій голові народилися ці ліміти. Вони надходили з наркомату внутрішніх справ, а потім, виконавши черговий ліміт, просили ще. От був Фішер, начальником УНКВС в 37-му році. Потім його змінив Карамишев. З'явився новий начальник. Він просить додати ліміту. Причому специфіка України була в тому, що на відміну, наприклад, від інших республік, більше проходило по першій категорії. Розстріли. От Анатолій озвучив те, що українців скільки? 75-80%? Селян. Селян. Так от, коли Єжов приїхав на початку 38-го року для оперативної наради в Україну, він заявив прямим текстом, що 78-80% українців – націоналісти. І оця націоналістична лінія, вона продовжилась. Хоча, ну, вважається, що першою такою масовою операцією це була так звана Куркульська операція 00447. Вона найбільш така масштабна. Тобто селяни, які були розкуркулені, вислані, вони масово почали повертатися, і треба було знову пройтися по цих, як катком.
Але все-таки перша, вона теж липні місяць почалася праця, це німецька національна операція. Вона почалася 25 липня. От. Власне, липень багатий такий 37-му року, і на постанови, і на початок операції. Це такий організаційний момент. Потім тут проживало, до речі, багато німців. На території області. На території нашої області. Ми зараз починаємо підраховувати, от є в архіві СБУ окремі тома, де просто таблиці, от, скільки там трійкою. Адже коли ускорено арештовували і допитували, а цим займалися в основному секретно-політичний відділ, він став потім називатися другим, а потім четвертим відділом, тобто там така реорганізація. Деякі інші, в тому числі особливі, економічні відділи і так далі. І потім з цими матеріалами йшли начальники відділів і відділень, йшли на трійку, приносили ці матеріали, а на так звані на тих документах порядку денному, да, от, члени трійки тільки ставили свої підписи. Причому доходило от які зловживання. Цитую. Коли задали питання Шейнбергу про те, які там підробки, фальсифікації, ну, вообще, на пред'явлених мені повістках видно, що Карамышев, а іноді і інші члени тройки, писали на повістках приговори слідуючого содержання. Вдумайтесь в абсурд. Розстріляти і допрашувати. Я зараз поясню, що це. Розстріляти і дослідувати. Це означало, що... Спочатку розстріл. Це означало, що людині виносили смертну кару, смертний вирок. А потім починався... А потім на вимогу того чи іншого начальника відділу чи відділення цю людину, хоча наказ вимагав негайно приводити, виконувати вирок, цю людину ще допитували. Тобто висадки, вистройки, катування і так далі. Людина знає. Значить, були факти, коли замість однієї людини розстрілювали іншу. Якось до Карамышева підійшов Крюковський, комендант, який по так званим предписанням з тюрми визивав заарештованих, яким було несміло. От, і говорить, що предписання не співпадає з прізвищами людей. Знаєте, що Карамышев відповів? А ви розстрілюєте всіх. Все одно, хто тут сидить, ми всіх розстріляємо. І там чоловіка і жінку, яким 10 років винесли, перепутали прізвище. І по предписанню розстріляли. Пане Анатолію, ви працювали в цій книзі, є стаття над конкретною долею конкретної родини. Давайте кілька слів, у нас залишається ще кілька хвилин. Зупинимося. Хотілося в першу чергу сказати, що якраз вивчаючи справи таких людей, одразу постає перед очима біографія, в тому числі ось таких комендантів, тобто чорних ангелів смерті, як їх називають. Якщо значна кількість слідчих, які проводили репресії, вони пізніше самі були репресовані, розстріляні там і таке подібне, то коменданти часто густо переживали не тільки своїх жертв, але переживали своє керівництво. От можна сказати, зокрема, про такого коменданта з міста Одеси Лєв Лілєткін, тому що це не означає, що миколаївці стріляли в Миколаївській області. Значну кількість населення Миколаївщини розстріляно на території в Одесі, зокрема, і місце захоронення невідоме. Зокрема, є за допомогою таких ось одеських дослідників розкрите сьогодні справи таких комендантів, зокрема, Лєв Лілєткін, який у серпні 37-го року в день розстрілював 100 чоловік.
Але рекорд побив не він, а побив його начальник, який в день розстріляв по 140 чоловік. І, зокрема, за інформацією одеських дослідників, вони з'ясували, що, зокрема, цей комендант Лев Лілєткін за тільки 37 рік особисто розстріляв 5835 чоловік. Улюблена зброя чекістів була Вальтер ППК, він тихенько стріляв, тому що достатньо було одного пострілу в затилок. З 2005 року, наскільки я знаю, в Одеській області знайдено декілька місць масових похоронень. Одне із них – це Овідіопольська траса, здається, 6 чи 7 кілометр в районі супермаркета «Метро». Знайдено 1086 останків людей, які були розстріляні. Тому стріляли, тобто захоронені на цих місцях. Ну, і в Одесі також на старому єврейському кроловищі підхоронювали, тому що знищували сліди. Сьогодні ми, ну, важко знайти цих людей, тому що конкретна доповідна записка такого коменданта, зокрема Лева Лілєткіна, полягала в чому, що приговор приведен в 24.00, місце захоронення скрито. Як правило, це 24.00? Так, це стріляли вночі, звичайно, і приховували сліди злочину. Пане Сергію, маємо вже завершувати. Сьомий том вийшов друком, восьмий. Я так розумію, що продовжується робота. На чому буде зроблений акцент в наступній книзі? Ну, перше, все-таки продовжуємо цю тему, щоб закрити. Читач повинен знати, що таке трійка, що таке особлива нарада, що таке вища двійка, куди входили, що таке альбоми. Це взагалі страшні речі, тобто це таблиці, які надсилалися до Москви, от, і їх так і називали альбоми. І там просто підписували. Альбомні справи, альбоми, вони були започатковані, якщо не помиляюся, з польської національної операції. А потім розповсюдились на всі інші. Там по харбінцям, грекам, болгарська, латишська операція. То по всіх пройшлися. Значить, по цьому, як працювала трійка? Далі, вже пишуть науковці про коменданта, який був при цьому, Орлова. От, і співробітників, виконавців. Ну і продовжимо, скажімо, по окремим цікавим справам. Я вам дуже дякую. Це жахливі факти, жахливі цифри і вивчення цих унікальних документів. Я думаю, що розкриють багато-багато невідомого в історії нашого краю і українській історії. Ми говорили сьогодні про сьомий том науково-документальної серії книг «Реабілітовані історії Миколаївська область». Я вам дякую, шановні глядачі, за увагу. На все добре.